за місяць вже є якісь пропозиції, щоб виступати на корпоративах, де заробляється набагато більше? Два є. Ви приймаєте зараз ці замовлення? Звичайно. Вам зараз грошей достатньо? Дуже достатньо, нормально. Я ще й відкладую, уявляєте? А на що? Я ж сказав вам, електрогітару собі хочу і зробити кастом. От типу, уявляєте, електрогітара і кастом хочу. Ну дуже треба ще підкопити, бо це дорого. Дорого це скільки для вас? Ну, я скажу вам, ви можете дізнатися, скільки коштує кастом електрогітара. Я не знаю просто, скільки коштує. Ви ж спеціаліст, скажіть, скільки вона коштує. А там різні варіації, дивлячись яка. Я хочу собі зробити гітару, отут, щоб гриф був як гусіна шия, а отут як тіло у гуся. Ну, тільки не зашкварний такий, і типа ти граєш на гусі. А ви ж пообіцяли, що вже не буде пісень про гусей, курей, свиней і так далі. Так, не буде пісень, але будуть гітари. А гітару залишаєте? Будуть, всі мене благають просто зробити ці жилетки з гусями, да, зроби мерч. Прикольно. А могли б запустити вже мерч 300 разів. 300 разів, вірите? Ну. Просто береш футболку якусь, йдеш в печать, тобі печатають якісь, відлетіли наші гуси, не бійся вже хруст пальців, з мене спліфа, з тебе водка, принтів робиш, як там Гордон, Дурнів, як вся оця біжуха. І ти просто там, уже келіх в тебе несеться по бабкам. А не хочеться, бо... Зачем? Донбас порожняк не варить.